140 фотографій на кожній з них – ті, хто захищає Україну на Сході. Більшість світлин зроблені саме в АТО. На них зображені бойові будні, побут та емоції українських героїв. Декого з них вже нема в живих. Ребята воювали. К сожалению, у нас в роті є погибші ребята, 8 чоловік. На цих фотографіях часть із них є. І есть ребята, которые также продолжают сейчас воевать, они находятся в районе Дебальцево. Дай Бог им здоровья, чтобы все вернулись живыми и здоровыми. На відкриття виставки прийшли військові, студенти, школярі, активісти та родичі захисників. Користуючись нагодою, на виставку прийшла мама одного з військових, аби подякувати командиру 4-ї роти 2-го батальйону 95-ї бригади. Він в інституті закінчив воєнну кафедру, тобто він воєнного діла не знав. І коли його призвали, я дуже переживала, тому що він взагалі нічого не... Спасибо Павлу Івановичу, всьому навчив, всьому. Саме він пройшовся всі 4-ї роти від початку до кінця, від Слов'янська до аеропорту. Тому я дуже благодарна його командиру. Сам командир каже, виставка сподобалась. Деякі фото для нього виявились несподіваними. А на запитання, що сьогодні потрібно їхній роті, відповідає лаконічно. Мені, щоб війна закінчилась, ребята цілими були. Все, а мені нічого не треба. На глядачів фотовиставка справила враження. Позитивне, тому що ви бачите, вам предоставлені фотографії, які нежданно були зроблені. Много фотографій, навіть ніхто не знав, що вони були в то время зроблені, коли чоловік фотографував. Приємно бачити деякі моменти улыбающихся ребят. Ну і немножко как-то, може бути, даже є желання, щоб люди немножко увидели хоча б краєчком глаза, пусть то хороше, що там какие-то мгновения у нас были. Не прийти на цю виставку означало б, не знаю, зневажити, можливо, тих людей, які зараз там в зоні війни, в зоні АТО. І насправді їм дуже важлива наша підтримка. І не прийти на цю виставку було б неможливо, тому що я просто всім серцем і душею з ними, і я вважаю, що підтримка насправді дуже важлива. Виставка «Війна без глянцю» – погляд зсередини на війну та людей на війні очима військовослужбовця триватиме до 1 березня.